У будинку сімейного типу Ірини Поваляєвої 9 прийомних дітей та одна рідна донька. Наймолодшій дівчинці – 1 рік та 8 місяців, старшій доньці – 15. Ірина Поваляєва згадує, як створила будинок сімейного типу у травні 2021-го. Дітей узяла з притулку. Я ж з надіждою ходила років 8. Я ж у надію ходила років 8 і підстригала дітей. І ось цих троїх своїх побачила. І все. Коли про них почала розпитувати, то з'ясувалося, що їх загалом семеро, а діток не ділять, не розділяють, якщо раптом ви хочете їх удочерити чи взяти у прийомну родину. Прийшла у службу. Там кажуть, що робити потрібно. Пройти навчання, зібрати всі документи, весь пакет. Це теж зайняло багато часу. Майже рік. У новому будинку 297 квадратних метрів, 6 житлових кімнат. За словами Ірини Поваляєвої, найулюбленіше місце дітей – ігрова кімната. Найголовніше – багато місця. Найголовніше – багато місця. Дітям роздолля. Ніхто один одному не заважає. Ми жили у двокімнатній квартирі. У нас є двокімнатна квартира на правому березі у Хрущовці. Там, звісно, нам було тісно. Для двох нас із донькою було нормально. А коли ми взяли чотирьох діток, нам було дуже тісно. Мені більше подобається гостиня. І граємо, слідимо за Вірою і Надією. Місті з ними граємо, допомагаємо. А як мамі допомагаєш? Чим допомагаєш? Ми вбираємо в місті. За словами начальниці служби у справах дітей міськради Наталії Сиворакши, загальна вартість будинку – 4 мільйони 799 тисяч гривень. 80% коштів надійшло за рахунок державної субвенції, 20% – виділила Запорізька міська рада. 10 дітей – це максимальна кількість, яка може перебувати на вихованні у будинку сімейного типу. Саме ця сімейна форма виховання, дитячий будинок сімейного типу – це стаж роботи, це грошова винагорода, тобто їй сплачується грошове забезпечення, яке вона отримує як зарплатня. І це говорить про те, що вона не сидить на шиї у дітей і вона не використовує дитячі кошти. На сьогодні у нас дітки всі здорові, це 2,5 прожиткового мінімуму щомісячно на кожну дитину. Сьогодні виконувач обов'язків Запорізького міського голови Анатолій Куртєв вручив родині ордер на будинок та сертифікат на 25 тисяч гривень, виділених міськрадою. За словами Ірини Поваляєвої, за ці гроші вони збираються купити дітям гаджети. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.